Вітаю! В ефірі черговий випуск новин на «Правда тут». У студії новин працює Ольга Веремій. Наразі про головні події України та світу, які вже стали історією. Зокрема, і про таке. Скандал з оборонкою. Відсторонений Олег Гладковський вперше прокоментував звинувачення у корупції. Генпрокуратура Єгипту назвала причину страшної аварії на залізничній станції у Каїрі. Тріумфальне повернення додому. Українська паралімпійська збірна перемогла на чемпіонаті світу зимових видів спорту. А скандал не вщухає. Після відмови від участі в Євробаченні 2019 виконавиці Марув один за одним відмовились від поїздки у Тель-Авів і учасники, які посіли друге та третє місце у національному відборі. Тож участь України у цьогорічному конкурсі і взагалі опинилась під великим знаком питання. Дійшло до того, що скандал довкола неполітичного конкурсу винесли навіть на порядок денний засідання Кабінету міністрів. Тут пропонують змінити правила нацвідбору. Тож до чого дійшло? Йшли та хто представлятиме Україну у Тель-Авіві та чи представлятиме взагалі? Не поїде і змінити цієї позиції не зможе жодна петиція. Так виконавиця Марув закликала своїх фанів змиритися з її позицією щодо участі у міжнародному конкурсі Євробачення 2019-го. Я би дуже вас хотіла попросити немножко збавити обороти і прийняти це більш спокійно, як це зробила я. Ви знаєте, я дуже люблю агресію, конфлікти, і агресія ніколи нічого не рішається, тому я би хотіла попросити вас не вступати в якісь провокації. Своєю відмовою від участі в Євробаченні Марув запустила механізм нових відмов. Услід за нею їхати до Тель-Авіву відмовились і Freedom Jazz, які посіли друге місце у нацвідборі, і Казка. Про це співаки заявили на своїх сторінках у соцмережі. Ми хочемо і мали б за честь представити Україну на Євробаченні. Ми вклали в це бажання багато сил, енергії і часу. Ми за цим йшли на нацвідбір. Але нам не потрібна перемога будь-якою ціною. Наша місія – об'єднувати людей своєю музикою, а не сіяти розбрат. Тому на пропозицію НСТУ у нас є чітка відповідь. Ми не поїдемо у 2019 році на Євробачення. Відмовились від участі навіть ті виконавці, які за підсумками голосування українців і журі навіть не потрапили до трійки фіналістів національного відбору. Гурт «Brunette Shoot Blondes» наче на випередки відмовились від пропозиції суспільного мовника. То що це? Масовий бойкот? Чи насправді на співаків чинять тиск? Розбиратися із ситуацією взялися навіть українські урядовці. У Кабінеті міністрів запропонували вдосконалити правила відбору представників на Євробачення. Звернутися до Верховної Ради України з проханням невідкладно розглянути та ухвалити проект закону про особливості провадження гастрольно-концертної діяльності особами, які беруть участь у видовищних заходах на території держави-агресора та на тимчасово окупованій території України. Скандал уже вийшов і за межі України. Попри чутки, що Україна вже не висуне свого представника, Європейська мовна спілка таки ще чекає на остаточне вирішення конфліктної ситуації. Можливо, є доцільним розглянути питання скасування участі України цього року. Якщо це буде наше спільне з артистами рішення, ми проконсультуємося з людьми, що організовували це шоу, з продюсерами шоу. Я гадаю, що треба зробити так, як краще для України. Утім, чутки підтвердились. Представники Суспільного винесли вердикт – Україна не братиме участі у Євробаченні 2019-го. Мовляв, переможець Марув їхати на конкурс не захотіла, як і два наступних у таблиці рейтингу нацвідбору виконавці. А брати на себе відповідальність і назначати когось, хто не брав участі у відборі, Суспільна телерадіокомпанія України відмовилась. У своїй заяві представники Суспільного наголосили, що ситуація, що склалась цього року, підняла на гора важливі проблеми, які тепер доведеться вирішити до наступного конкурсу Євробачення. Уже 2020 року. Костянтин Мельников, Ірина Кондрачук. Новини «Правда тут». У гаражі на Донеччині ховали арсенал, якого вистачило б на цілу армію. Тут зброя на будь-який смак. Від 6 000 набоїв різного калібру до гранатометів, автоматів, кулеметів та 4 кг вибухівки. Як виявилося, сховок орендували. Власник гаража здавав приміщення 30-річному чоловіку, який нині переховується в Росії. Дитина не мала учнівського посвідчення, а відповідав за це все одно шофер. Батько школяра побив водія маршрутки, який не пустив у транспорт його сина. Хлопець не мав при собі посвідчення, що підтвердило, що він дійсно учень і має право на пільговий проїзд. І як наслідок, керманець жовтенької не захотів безкоштовно вести школяра. Хто правий у цій ситуації, а хто винен, з'ясовували мої колеги. В який спосіб виховують мого сина, в такий спосіб я виховуватиму водія. Це слова Юрія Козака.
літака. Чоловіка обурило ставлення керманича маршрутки до його дитини. Каже, його сини користуються громадським транспортом щонайменше 6 разів на день. І подібних непорозумінь наразі ще не виникало. 90% наших водіїв є європейські люди, і вони вважають, що є, що просити у інваліда, да, без ноги чи колясочника посвідчення є аморально. Так, коли це є явні ознаки, що він без ноги. Так само це стосується і до дітей. Але завжди знайдеться паршива вівця, яка первинно ставить свою бумажку. А справа от у чому. Школяр сів до маршрутки, а учнівське посвідчення з собою взяти забув. Проїхавши деякі питання, він говорить, то покажи посвідчення школяра. У тебе на чолі не написано, да, що ти школяр. От, малий мовчав, от, далі, либо ти, ви, під'їхавши до наступної зупинки, поспитався, чи ти, либо ти платиш, либо ти виходиш. Чоловік зазначає, водій морально принизив його дитину. Тож часу не гаючи, пан Юрій вирішив сам поговорити з водієм по-чоловічому, так би мовити. Закінчилась розмова легкими тілесними ушкодженнями. Водночас і постраждалий водій з такою, за його словами, несправедливістю миритися не захотів. У телефонній розмові нам каже, шофером працює вже 17 років, любить, аби у всьому був порядок. Але людина має чітко розуміти, що ти прийшов, що маєш право на пільги, користуйся з ними. Я завжди говорю, я дуже принципово, там ситуація і в мене взагалі. Я так ставлю до того всього, стараюсь ставитись правильно. Є, має тобі дала держава на пільги, користуйся ними, але будь ласка, приділи посвідчення. Водій для того є, це ми входимо, мої обов'язки провірити в тебе посвідчення. І справді школярі мають право на проїзд лише за наявності учнівського квитка. Якщо його при собі немає, дитина повинна заплатити за подорож. Якщо підтвердиться факт, що водій дійсно не правий, відповідно тепер керівництво регулює це питання і вживає на заході даного водія. Стосовно випусків на маршрути, чистоти, санітарного стану, це відповідно подає перетранспортну штрафні санкції. Там, де ми розуміємо, що це недолік усунути неможливо одразу, складається відповідний акт і дається термін на усунення. Пізніше перевіряється, відповідно ця річ, і, власне, дається протокол. Батькові, який все ж вирішив силою вирішувати питання, тепер треба буде відповідати перед законом. Застосування фізичної сили однозначно є протизаконно в даній ситуації. Щодо поведінки водія. З боку формального водій є правий таким чином, що особа не пред'явила документу, який би свідчив про право пільгового проїзду пасажира. Щодо людської площини даної ситуації, я вважаю, що водій не правий з такого боку, що він бачив, що це є особа шкільного віку. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Затримали групу викрадачів автівок. Як виявилося, зловмисники вже мали проблеми із законом та скоювали аналогічні злочини на території Київщини. Напередодні поліція області повернула викрадені транспортні засоби законним власникам. Більше подробиць резонансного затримання дізнавайтесь уже за мить із сюжетом моїх колег. Ще минулого тижня на Київщині трапилось чергове викрадення автомобіля. Правоохоронці оперативно затримали зловмисників одразу після скоєння злочину. Крадіями виявились двоє мешканців Чернігова. Одного з них затримали на гарячому. Було встановлено осіб, які можуть бути причетні до скоєння даного злочину. Почалось їх документування і нещодавно в ході реалізації вже отриманої і задокументованої інформації дані особи в місті Чернігові були затримані. Як виявилось, чоловіки вже мали проблеми із законом і впродовж року викрадали транспортні засоби на території не лише Київщини, а й на рідній Чернігівщині. Працівники поліції провели 10 невідкладних обшуків у гаражних приміщеннях за місцем проживання зловмисників та в інших місцях переховування викраденого автотранспорту. Вже по місту Чернігову вони засуджені до 5 років позбавлення волі. Обоє були оголошені в розшук, так як переховувались від відбування покарання і, в принципі, вже перебували на нелегальному образі життя. Правоохоронці виявили та вилучили у якості речових доказів 3 автомобілі, що зловмисники не встигли розібрати на запчастини. Автомарки «Деоланос» та «Мазда» поліцейські повернули законним власникам. Червоний, оце, напевно, ваше, так? Так, Сухно Павло, «Деоланос». Я вам дякую. В неділю мені повідомили, що знайшли машину.
Я був в більшому шоці від того, що її знайшли, чим її, коли її вкрали. Це справді, тому що все ж таки, ну це рідкість. На вчинення чергового злочину викрадачі приїздили до столичної області на автівках з іноземними номерами. Поліцейським пояснили, що на такі вчинки їх спонукало безгрошів'я. І зараз в салоні там лежать польські номери. Тобто, може, і дійсно хотіли перегнати чи перепродати, чи це просто, щоб звернути увагу, відволікти від машини. Власники автівок досі не можуть повірити, що автомобілі їм повернули. Кажуть, у транспорті цінного не було, однак фактично нічого з дрібних речей крадії на диво не забрали. Дворників немає, і чехлів. Ну так, нормально, да, дуже задоволений. Машина ціла, так. Да. Підозрювані молодики за рішенням суду зараз перебувають під вартою. Поліцейські встановлюють їхню причетність до скоєння інших злочинів. Юлія Уленець, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Відзавтра пункти пропуску на Донбасі змінюють графік роботи. Контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду переходять на весняний режим. Через лінію розмежування пропускатимуть з 7 ранку до 18:30. Військові просять враховувати зміни при плануванні поїздок. Також напередодні спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік закликав сторони розширити пропускні пункти через постійне зростання перетинів та ще раз звернув увагу на необхідності розмінування. Я нагадаю, раніше недалеко від пункту пропуску стався трагічний випадок. Мікроавтобус наїхав на вибухівку, в результаті двоє загиблих. Богун замінить Суворова. На подвір'ї Київського військового ліцею стоятиме пам'ятник вже українському військовому. Про такі наміри тут говорили давно, а от напередодні нарешті встановили меморіальний камінь козацькому полководцю. Начальник ліцею розповідає, обирала серед декількох варіантів. Наприклад, чи буде постамент з конем або без. Відомо, пам'ятник вже у розробці, його зведуть рівненські скульптори упродовж 2 років. Погодили сам ескіз, проект, все, тепер там треба його там воскову фігуру зробити, потім будемо вливати. Відсторонений Олег Гладковський вперше прокоментував звинувачення у корупції. Він заявив, був змушений закуповувати запчастини для військової техніки у Росії, адже технологічно виробляти комплектуючі деталі в Україні неможливо. Більше того, за його словами, до процесу залучені спецслужби. Старший Гладковський виправдав молодшого, а журналістське розслідування наших грошей назвав брудною боротьбою за владу. Я з розумінням ставлюсь до реакції нашої спільноти щодо неприпустимості оборудок. І коли, ви знаєте, мене батьки-пенсіонери зараз сплачують податок на утримання Збройних сил, як ми можна красти у батьків? У зв'язку з гучним скандалом в «Укроборонпромі» полетіли перші голови. У концерні відсторонили 2 директорів через розкрадання. Звільнили начальника Харківського бюро з машинобудування Олексія Бабича та Сергія Філоненка, який керує Ізюмським приладобудівним заводом. А ми продовжуємо розповідати вам про всіх кандидатів, які посягнули на посаду гаранта. На часі поговоримо про Аркадія Корнацького. Балотується політик як самовисуванець, хоча сам є народним депутатом. Татом від фракції блоку Петра Порошенка. Працюючи в Миколаївській облдержадміністрації, він примудрився мати паспорт громадянина Російської Федерації. Також його називають українським аграрним королем. Тож, хто цей кандидат і що він обіцяє у своїй програмі, дивіться просто зараз. Аркадій Корнацький – відомий своєю агрофірмою Корнацьких і багаторічною війною за контрольовані нею землі, теж подався у президенти. Сам кандидат каже, що вирішив балотуватися, тому що не бачить інших достойних кандидатів. Серед тих десятків людей, які подаються, там немає жодної такої людини, яка могла здійснити мрію українського народу і почати розбудовувати державу для людей. Це одна єдина причина, яка сподвигла мене на те, щоб я висунув свою кандидатуру на пост президента України.
Аркадій Корнацький. Народився 7 липня 1953 року у селі Чаусове ІІ Миколаївської області. У 1970 році працював різноробом у колгоспі «Шлях Леніна» у рідному селі. З 1972 по 1974 роки проходив строкову службу в армії. З 1974 по 1980 роки – студент університету дружби народів імені Лумумби. З 1980 по 1989 роки працював на юридичних посадах в установи Москви і Московської області. З 1989 року займався підприємницькою діяльністю в Москві та області. У 1998 році заснував підприємство ТОВ «Агрофірма Корнацьких», ТОВ «Юридична фірма Корнацьких» та ПП «Будфірма Корнацьких». У 2007 році радник голови секретаріату президента України. З 2007 по 2008 роки виконуючий обов'язки заступника голови Миколаївської облдержадміністрації з питань АПК. З 2008 року голова громадської організації «Селянський фронт». У 2012 році на вибори до Верховної Ради України висунутий кандидатом у народні депутати України від об'єднаної опозиції по одномандатному виборчому окрузі номер 132. 6 жовтня 2013 року Всеукраїнський з'їзд партії ВО «Батьківщина» затвердив кандидатуру Аркадія Корнацького на повторних виборах народних депутатів по одномандатному виборчому окрузі номер 132. У своїй передвиборчій програмі обіцяє повернути Крим і Донбас за допомогою спрощення структури уряду і ліквідації держадміністрацій, держслужб і госагенцій, спростити оподаткування та адміністрування податків, запровадити вибори для суддів, створити міжнародний трибунал, де будуть розглядати справи всіх перших осіб різних держав і перейменувати Україну в Українську Народну Республіку. Попри те, що сам Корнацький заявляє про себе як аграрного олігарха середнього масштабу, у своїй програмі зазначив, що хоче знищити олігархічну еліту. Олігархат і політична еліта або олігархічна політична еліта – це і є те найбільше зло, яке має Україна. Як я його подолаю? Я юрист, і я ціну тим питанням, які я озвучую, дуже добре розумію. Після повернення в Україну Аркадію Корнацькому вдалося зберегти російське громадянство, при цьому отримавши ще й паспорт України. У російському паспорті місцем реєстрації вказано місто Одинцово Московської області. У 2013 році наявність у Корнацького російського громадянства підтвердила міграційна служба Російської Федерації. А ось після повернення на батьківщину чоловік почав скупляти за безцінь у селян землі, обіцяючи їм, що у майбутньому відновить колгоспи і забезпечить місцевих роботою. Але нічого подібного не сталося. Скупивши землі, створив найбільший в Україні агрохолдинг, в якому працюють сторонні найманці. Тож у 2013-му невідомі намагались проникнути в агрокомплекс, а правоохоронні органи накладали арешт на майно. І начебто повинна бути ще прибути ще якась додаткова міліцейська команда, чи то оперативно-слідча група, чи можливо Беркут, тобто деталей нам не повідомляють. Прибули вони начебто за якимось викликом. Який цей виклик нам чітко не повідомляють, але із інших джерел ми знаємо, що цей виклик вчиняє якась рейдерська компанія, яку начебто звуть партнер Агро. Аркадій Корнацький є найзаможнішим народним депутатом від Миколаївської області. Політик є одним з найбільш землевласників в країні. Експерти ж вважають його технічним кандидатом. А чи дійсно це так, дізнаємось вже зовсім скоро. Новини, правда, тут. До виборів гаранта країни залишилося трохи більше місяця. Відтак, кандидати невпинно і посилено ведуть боротьбу за голоси електорату. Напередодні представники штабів зібралися, аби обговорити подальший план впровадження реформ Україні, незалежно від того, хто ж отримає перемогу. То, що обіцяють, досліджували мої колеги. Кожного політика варто оцінювати не тільки за його попередні успіхи, поразки чи зв'язки з олігархами, а й за ті дії у сфері публічної політики, що кандидати лише обіцяють виконати. Представник від радикалів розповідає, що при створенні програми звертали увагу і брали приклад з Америки. США є низка суперяскравих прикладів успішного розвитку. До речі, законопроект «Купуй українське, плати українцям», який запропонувала команда Ляшка, він бере коріння в Сполучених Штатах Америки. Тетяна Острикова, яка представляє Андрія Садового, зазначила, що особисто працювала над деякими із пунктів програми кандидата. Так, ми беззастережно за продовження децентралізації, за те, щоб створювалися ОТГ, за те, щоб на місця передавалося більше повноважень, але одразу, щоб туди передавалося і більше податків.
Тому що саме на місцях знають, яке перехрестя треба перемонтувати, де фонар почепити, можливо, де якусь муніципальну варту пустити, бо злочинність буяє, а поліція не справляється. І тому чим більше повноважень на міста, але і більше грошей від наших з вами податків. А от представники Юлії Тимошенко вкотре наголошують на необхідності впровадження нової конституції. Юлія Тимошенко робить акцент на двох речах. На моє таке суб'єктивне бачення, це нова конституція України. Це означає повна система нова державного управління. Тому що хаос державного управління – це те, чому у нас жодна реформа в країні, жодна, я повторююся, не рухається. І друге – це новий економічний курс. Експерти певні, що більшість кандидатів обіцяють те, що хоче почути виборець. Щоправда, до виконання обіцянок справа рідко доходить. Одна з наших завдань – це підвищити свідомий вибір в нашому суспільстві. Ми вважаємо, що через підвищення свідомого вибору, через то, коли виборець підтримує саме політику певного кандидата на посаду в президенти, в майбутньому парламентських виборів, ми можемо йти до того, щоб формувати виборчі органи, яким довіряє суспільство. Майже кожен із представників певен у перемозі того, кого представляє. Утім, як це буде та як швидко будуть виконуватись обіцянки після оприлюднення результатів голосування, на це питання відповіді наразі немає. Мар'яна Черкасець, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Близько 6 мільйонів українських заробітчан працює за кордоном. Дані наводить портал Forcel.pl. Про стрімке зростання свідчить збільшення фінансових переказів. За минулий рік цифра зросла на 35%. Згідно з даними Світового банку, гроші, які переводять українські мігранти, складають майже 14% ВВП держави. На противагу таким дослідженням, офіційні дані значно менші, майже в половину. Міністр соціальної політики Андрій Рева говорив про понад 3 мільйони працевлаштованих за кордоном. А от у Євростаті звітують про 662 тисячі дозволів на перебування у ЄС, які отримали українці за позаминулий рік. І тут також є суперечність, адже наше статистичне управління говорить, що число менше на 200 тисяч. Причиною страшної аварії на залізничному вокзалі у Каїрі стала необережність. Як виявилося, двоє машиністів посварилися. Генпрокуратура Єгипту з'ясувала, один із водіїв вистрибнув із потяга та забув поставити його на гальма. У той час керманич іншого локомотива блокує шлях. І поки чоловіки з'ясовують стосунки, перший тепловоз починає рухатися та врізається в бар'єр на станції. У результаті вибух паливних баків, пожежа, люди в вогні. Щонайменше 28 смертей, близько півсотні поранених. Міністр транспорту Єгипту Хішам Арафат пішов у відставку і глава держави вже її прийняв. Індійська влада будує бункери. У штатах Джамара та Кашмір уздовж кордону з Пакистаном з'явиться 14 тисяч захисних споруд. Так, тут хочуть вберегти від артилерійського вогню мирне населення. Багато індійців відмовилися покидати домівки, тим самим наражаються на небезпеку. Перестрілки у районі тривають вже другий день. Сьогодні зранку череда зустрічного вогню тривала близько години. На будівництво бункерів витратять близько 60 мільйонів доларів, а уряд Пакистану обирає інший шлях. Тут жителі прикордонних регіонів вирішили покинути зону обстрілів, тому для них зведуть нові помешкання. І я нагадаю, до індійсько-пакистанського конфлікту прикута увага всього світу, адже обидві держави ядерні. Виступити посередником у конфлікті готовий Іран. Відповідну заяву зробив міністр закордонних справ Джавад Заріф. І окрім того, він закликав країни до стриманості. А вже наші дипломати радять українцям утримати від поїздок до Індії через небезпечне військове протистояння. Проте, чим ще вражав світ сьогодні, дивіться просто зараз у тематичному огляді моїх колег. Індія і Пакистан опинилися на межі нового конфлікту. Напередодні пакистанські військові заявили, що збили два індійські літаки у своєму повітряному просторі. За повідомленнями іноземних ЗМІ, в індійському штаті Джаму і Кашмір впав літак військово-повітряних сил Індії, унаслідок чого загинули два пілота. У Пакистані також стверджують, що заарештували пілота одного зі збитих індійських літаків. У свою чергу, Індія також заявила, що її винищувачі перехопили близько трьох військових літаків Пакистану в районі північного штату Джаму і Кашмір. Один літальний транспортний засіб військові Індії також збили. Напередодні заступник міністра закордонних справ Індії Віджай Гокхале повідомляв, що удари завдали в районі міста Балакот. Метою було угрупування армія Мухаммада. У результаті кілька бойовиків були убиті. США у свою чергу закликають обидві сторони проявляти стриманість.
На головному залізничному вокзалі у столиці Єгипту Каїрі сталася масштабна пожежа, унаслідок якої щонайменше 24 людини загинули, ще з півсотні отримали поранення. За словами свідків інциденту, пожежа виникла після того, як поїзд врізався у будівлю. Наразі залізнична адміністрація розпорядилася повністю евакуювати будівлі на вокзалі. Рух поїздів зупинили до взяття вогню під контроль. Також відомо, що аварія призвела до обвалу частини одного з будинків і паніки на головному вокзалі. У Нью-Йорку два приміські поїзди, що рухалися у протилежних напрямках, зіткнулися з автомобілем. Троє людей, які перебували всередині машини, загинули. Також у результаті інциденту госпіталізовані семеро людей, загрози їхнім життям немає. У поліції заявили, що один із поїздів рухався на повній швидкості. Після зіткнення з автомобілем поїзд зійшов з рейок та врізався у платформу. У поїзді перебувало близько 200 людей. За даними поліції, авто намагалося обійти поїзд на перехресті. Кількість військовиків, які на тлі масштабної політичної та економічної кризи у Венесуелі втекли до Колумбії, досягла вже понад 320 осіб. Про це заявили у колумбійській міграційній службі. Як зазначається, силовики почали дезертирувати ще з 23 лютого, намагаючись врятуватися від диктатури Ніколаса Мадуро. Нагадаємо, що невизнаний гарант країни Мадуро прийняв рішення про тимчасове закриття трьох мостів на кордоні з Колумбією, аби не допустити прибуття гуманітарної допомоги із Сполучених Штатів Америки. Під час проб мирних жителів розблокувати ввезення їжі і медикаментів війська, які залишилися вірними режиму Мадуро, застосували проти них сльозогінний газ і гумові кулі. У результаті зіткнень загинуло щонайменше дві людини, ще десятки постраждали. Місцева влада Венеції з травня впроваджує плату за в'їзд в історичний центр міста. Новий податок буде входити у вартість авіа і залізничних квитків, а також в ціну круїзів та проїзду у громадському транспорті, зокрема й таксі. Член ради Джованні Джусто пояснив, що оплата в'їзду покликана заохотити розвиток цивілізованого туризму, а отримані від збору гроші використають, зокрема, на прибирання сміття, що залишають приїжджі. Спочатку тут планують стягувати з туристів по 3 євро. Якщо справа дійде до диференційованого збору, він не буде перевищувати 10 євро. Від сплати нового податку звільнять усіх жителів області Венето, а також мешканців Венеції, які проживають у інших містах. Для туристів, відпочиваючих у Венето, буде передбачена 50% знижка. У цілому знижку отримують 22 категорії пільговиків. У американському місті Канзас-Сіті з'явилася вулиця, названа на честь доктора Мартіна Лютера Кінга. І це останнє американське місто, де досі не було жодного меморіалу на честь цього відомого борця за права людини. Свобода та воля – такою була місія цієї людини. Світ й досі береже пам'ять про Мартіна Лютера Кінга – людину, яка змінила ставлення світу до чорношкірих. Відтак, на одній з вулиць Канзас-Сіті з'явились новенькі дорожні знаки, що свідчить, що вулицю Пасео офіційно перейменовано на честь головного борця з расизмом. Таким чином Канзас спробував реабілітуватись в очах американців. Адже зіпсував свою репутацію відсутністю публічного меморіала великому провіднику. Я думаю, що це об'єднає нашу громаду. Тут завжди існував поділ, але тепер це буде нас об'єднувати. Для того, щоб ми могли зібратися разом та зробити щось прекрасне. На відміну від Вашингтона, де встановили меморіал ще в 2011 році, Канзас довго не наважувався на зміни. Затримка була викликана деякими членами уряду, які не вірили, що мешканці вулиці Пасео будуть вчасно та правильно проінформовані щодо зміни назви. Думаю, важливо, щоб по мірі нашого просування як спільноти ми прагнули до рівності, інтеграції та суспільного процвітання у Канзас-Сіті. У мене є мрія, що настане день, коли наша нація прокинеться і зрозуміє істинний сенс свого девізу. Ми вважаємо очевидним, що всі люди народжені рівними. Мартін Лютер Кінг – постать, яка справді заслуговує того, аби в її честь називали вулиці та створювали меморіали. Кожен виступ громадського діяча перевертав світ, а слова надихали мільйони людей. Його відома промова «Я маю мрію» змінила не лише долю Америки, а й уявлення світу про громадян. Права. Ірина Маньківська, новини «Правда тут». Тріумфальне повернення додому. Напередодні українську паралімпійську збірну зустрічали з квітами та облесками в аеропорту Бориспіль. Наші спортсмени привезли кілька десятків медалей різного гатунку та перше місце чемпіонату світу зимових видів спорту. Турнір проходив у канадському Принц-Джорджі. Всі змагальні дні українські паралімпійці лідирували у командному рейтингу і жодного разу не поступилися нікому із 17 країн-суперників. Спортсмени здобули 9 золотих
золотих, 16 срібних та 17 бронзових медалей. Найбільше нагород завоювали Людмила Ляшенко, Тарас Радь та Оксана Шишкова. Ми також вітаємо нашу збірну із перемогою та бажаємо підкорити ще більше п'єдесталів. На цю мить це всі новини. Я дякую вам за довіру і за те, що залишаєтеся разом з нами. На все добре.